дуже соромно сьогодні мені особисто було чути, коли я їхав до вас на ефір, мені подзвонив колега з нашої фракції Василь Амельченко, який зараз на Вінниччині, розповів, що на третю річницю Майдана відбувається на Вінниччині, рідній області українського президента. Там 18 грудня вибори Немирівської об'єднаної громади, де є два кандидати. Регіоналівський недобудок Зозуляк, який причетний до звозу, який був членом партії регіонів, який причетний до звозу тітушок в Київ під час цих подій, який зараз іде від партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», з яким губернатор Коровій носиться як дурень з писаною торбою, який застосовує адмінресурс в кращих традиціях, Андрій, в лапках регіонів. Дозвольте, я завершу. Давайте не так. Там є явний фаворит цієї виборчої кампанії. Представник радикальної партії, мер Немирова, просто доєднали 5 сіл і перевибори. Тобто, щоб було Віктор Качур. «Блоку Петра Порошенко», це от, як ви кажете, я потестуючи ваш слова, регіональний іде регіоналістський недобуток, застосовує, який має там беззаперечний авторитет. Там рік тому були в Немирові вибори. Його вибрали пана Віктора Качура з величезним відривом. Що зараз робиться? Реєструють ще двох Качурів, щоб відтягти голоси. Застосовують всіляко адмінресурс. Пан Коровій, губернатор Вінниччини, замість того, щоб піднімати цю квітучу прекрасну українську область, займається виключно виборами, не вилазить з Немирівської об'єднаної громади і застосовується адмінресурс в таких самих традиціях, як це робили регіонали до подій трьохрічної давнини. І це свідчить тільки про одне, що, на жаль, в критично великої кількості людей в цій країні не відбувся Майдан в головах. Вони ж мислять тими самими категоріями, якими мислили регіонали. І не розуміють, що вони провокують ситуацію в Україні, що вони її хитають свідомо чи несвідомо на користь Москві. Москви, яка мріє розхитати ситуацію, дестабілізувати в Україні.